Je to ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole Rodina. Ty moja onúka. Ty si moja vnúčka. Ty moja onúka. Deduš i onuk. Starý otec a vnuk. Babuše i deduš. Babka a detko. Babuše. Starý otec. I deduš. Stará babka, stará mama a starý otec. Мій хлопець там. Мой приятель є там. Моя бабуся. Моя стара мама. Внучка. Онука. А внук. І онук. У мене є хлопець. Мам хлопця. У мене є хлопець. Моя дівчина студентка. Моя приятелька є студентка. Моя стара мама. Моя бабуся. Це мій хлопець. Тобто є мій приятель. Тобто є, ну, мало там бути по-англійськи трохи то інакше. Мам приятеля. У мене є хлопець. У мене є дівчина. Мам приятельку. Мам дівча. Аби сам то справно дав по-англійськи. Дідусь і батько. Дідко. А отец. Онука і онук. Внучка а внук. Мам приятелку. У мене дівчина. Ще так то? Є дівчина. Це мій хлопець. Тото є мій приятель. Перфектно.